Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми хотіли поговорити про такий термін, як хроніки Акаші. Що це таке? Бо дуже є багато про це інформації, але інформації від Бога немає. Тому давайте в цьому розбиратися. Нещодавно люди знали такий термін, як хроніки Акаші. Тому що було потрібно Богу спустити на землю такі знання. Деякі контактери почали отримувати інформацію, пов'язану з хроніками Акаші. І всі стали розуміти, що є якась база даних, де збирається інформація про душі. Ми можемо сказати, що люди невірно трактують хроніки Акаші, і ніякої бази даних в їх розумінні немає. Коли створюється душа Богом, вона знаходиться у Всесвіті. Якщо душі тільки-но створені, нові, то вони повинні проходити перші етапи очищення, тобто починати жити своє звичайне життя на землі, виконуючи ті задачі, які вони отримали при втіленні. І зрозуміло, якщо душа живе перше, друге, третє життя, то в неї немає стільки темряви, скільки є у душі, яка живе 7, 8, 9 життя. Бувають винятки, що душа і за перше і друге життя набере стільки темряви, що їй не вистачить 13 життів на землі для очищення. Але якщо взяти середню вибірку, то виходить, що душі, які проживають свої перші життя, коли помирають, то, звісно, не повністю або взагалі не виконують своїх задач душі. І чим більше разів вони приходять на землю, тим задачі душі у них стають складніше, тому що для того, щоб вони не виконали у попередніх втіленнях, додаються ще задачі на теперішнє втілення. Буває, що душа виконує свої задачі, тоді їй дають складніші задачі для того, щоб вона, якщо виконає, пішла до цивілізації Всесвіту і не в самі низькі, а вже вище, тому що її свідомості вже не потрібно бути дуже низько. Вона вже очистила свою свідомість на землі до того рівня, з яким її можуть забрати відповідні цивілізації. Але буває і навпаки, що люди не виконують своїх задач. Вони на землі сплять і не відчувають того, що їм треба щось міняти у своєму житті, що треба робити дуже багато добрих справ, які повинні відображатися на їх силі та енергії. Так ось, хроніки Акаші – це джерело сили та енергії душі, її акумулятор, де вона заряджається. Тобто душа, якщо робить добрі справи, то в неї є енергія, і вона тоді життєрадісна. Все в неї виходить, вона по життю живе вдало. А якщо робить погані вчинки по відношенню до інших людей, тоді її хроніки Акаші виснажуються і приходять до повного розряду сили та енергії. Це як якщо не заряджати телефон і його постійно використовувати, то те, що він через деякий час розрядиться, це факт. А якщо його поставити та зарядити, то він ще буде працювати в залежності від використання. Тому так і відбувається у Всесвіті, що всім потрібні сили і енергія. Вони просто різні на землі і у Всесвіті, і по-різному сприймаються і отримуються. І задача душі на землі, яка є для всіх однаковою, заряджати, наповнювати свою батарейку, хроніки Акаші. Вони ніяк не пов'язані з тим, що якщо цю задачу виконати, то душа вже очистилася і пішла підійматися далі по ієрархії. Ні. Це її їжа для того, щоб душа та серце функціонувало на землі. Тобто це енергія для того, щоб людина відчувала в собі свою душу та серце. І виходить так, що одні чують свою душу та серце, а інші ні, тому що в них немає енергії в хроніках Акаші.
вони в них пусті. Звісно, що душа та серце апріорі не може про себе заявити, тому що в них немає сили це зробити. Так і відбувається з людьми. Одні люди добрі, хочуть своєю добротою ділитися з іншими, а інші злі, і тільки собі та собі. Тому, якщо ви чуєте, що хтось читає хроніки Акаші, то розумієте, що вони можуть взяти зі Всесвіту про душу інформацію, які вона робить справи, добрі чи погані, в цьому втіленні. Хроніки Акаші ніяким чином не говорять, що було в попередніх втіленнях, і тим паче, що треба виконувати свої задачі, і вони відомі в цих хроніках Акаші. Ні, це неправда. Хроніки Акаші слугують їжею для душі та серця, рівно так, як їжа на землі поповнює сили і енергію людини, щоб проживати на землі, і все. Тому не потрібно казати, що хроніки Акаші – це база даних, і в них все видно про життя цієї душі. База даних душ знаходиться зовсім в іншому місці. І цією базою даних керує Бог, і ніхто інший, крім нього. Він керівник для всіх душ у Всесвіті. І закон Всесвіту каже, якщо я створив, то я маю право це і знищити. І більше ніхто, крім Бога, не знає інформацію про душу та серце сущого у всьому Всесвіті. Для всіх ця інформація закрита. І якщо Бог дає дозвіл на те, щоб почути душі та серця людей, то це дуже велика заслуга і пошана таким душам. І вони зробили для Всесвіту таке, що інші навіть і думати не мають права про це, не те, що виконувати. Тому ми з цим питанням розібралися, і тепер ви всі знаєте, для чого у Всесвіті існують хроніки Акаші, і як їх потрібно наповнювати, щоб відчувати на землі прилив сили та енергії. На цьому все, що ми хотіли передати вам від Бога. Чекайте наступне відео, буде ще дуже багато цікавої інформації, яку ви ніколи не чули, а якщо і чули, то вона не така, як є насправді. До побачення і до нових зустрічей!